мільярд 303 мільйони 900 тисяч гривень. На таку суму поповнився загальний фонд державного бюджету за рахунок Держподаткової інспекції Приморського району міста Одеса. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника служби Валерій Політило під час підведення підсумків 2015 року. Діяльність налогової інспекції в нинішнє час переформатована з фіскальної на сервісну службу. Наша основна задача є то, щоб слово «государственная фискальная служба» ассоциировалось у налогоплательщиков как качественный сервис и профессиональные работники. За словами Валерія Політило, на особливому контролі податкової інспекції знаходяться підприємства, які мають значні обсяги прибутків. А головною задачею є надання бізнесу можливості розвиватись, створювати робочі місця та зменшувати обсяги тіньової економіки. Іменно тіньова економіка – це то зло, которое есть на виду у всех мировых обществ, которые смотрят на наше государство, которое развивается. Чем мы больше мы ее уменьшим, тем выше мы поднимемся в рейтингах, и, соответственно, наше государство станет лучше. Пріоритетами Приморської податкової інспекції на наступний рік стануть відкрита робота з підприємцями, легалізація заробітних плат та позитивна динаміка надходжень до бюджету.